Проблеми з виплатами зарплат вчителям виникли ще у лютому. Тоді миколаївським педагогам почали пропонувати брати відпустки за власний рахунок та скорочувати навантаження, оголошуючи один за одним карантини у школах. Як згодом заявили у міському управлінні освіти, грошей в бюджеті дійсно не вистачає. Нібито через те, що в освітній субвенції не враховано останнє підвищення заробітної плати вчителів, що відбулося з початку 2018 року. У січні місяці прийнято постанову Кабінету міністрів, згідно з якою розраховано підвищення. І знову ж таки, освітня субвенція це підвищення заклала 6,5% на один тарифний розряд, а постанова підвищила на 10%. Якщо взяти все це ось порахувати, то у свою чергу ми бачимо, що ця освітня субвенція повністю не покриває всі ті вимоги щодо оплати праці. Щоб погасити борги перед вчителями, які накопичили з початку нинішнього року, виконком Миколаївської міської ради вирішив перерозподілити 3,7 мільйони гривень за рахунок дитячих садочків. Гроші взяли зі статті «Надання дошкільної освіти», в тому числі 3 мільйони з підрозділу «Оплата праці». Виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова переконує, проблем з зарплатою в дитячих садочках не буде. Гроші взяли з місцевого бюджету наперед. На найближчій сесії відбудеться перерахунок і все встане на свої місця. Сейчас у нас будет корректировка бюджета, мы предусмотрим всю сумму денег, этот вопрос будет закрыт. Но если в рамках бюджетных денег где-то идет плюс, где-то минус, всего лишь перераспределили на исполкоме. Это нормально, оно откорректируется назад в течение месяца через бюджет и все. В дитячих садочках про таке рішення знають та кажуть, їм пообіцяли, що затримок із зарплатою не буде. Поки що вихователі вірять, що чиновники свої обіцянки виконають. Я думаю, що ні, що це виважене питання, що заробітна плата – це захищена стаття. Нам було пояснено, що ці кошти були тимчасово забрані у дошкільно-навчальних закладів і будуть повернені в свій час. За всі роки моєї роботи керівником ще не разу не була порушена виплата заробітної плати, всі дати, зазначені в колективному договорі, виконуються. Але знайдені таким чином 3,7 мільйони гривень – це краплина у морі, яка компенсує лише борги за січень та лютий. Загалом, аби вчасно і в повній мірі виплачувати вчителям підвищену зарплату до кінця 2018 року, не вистачає 40 мільйонів гривень. Вирішувати цю проблему міська влада планує за рахунок наступного перерозподілу місцевого бюджету, а також підтримки стабілізаційного фонду Міністерства освіти. Вони тримають це на контролі, вони знають за нашу ситуацію в місті Миколаєві, тому сподіваємося, що вони так само в другій половині року нам додатково додадуть гроші. Міська влада вже звернулася до Міносвіти із відповідним проханням. Тетяна Філіпова, Ірина Заїка, Юлія Кускова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.